Питна вода лише привізна. Магазини не працюють, а роботи взагалі немає. Так живуть нині жителі села Зоря на Миколаївщині. Торік населений пункт перебував в зоні активних бойових дій. Багато місцевих і досі не ризикують повертатися додому. Як живуть ті, хто залишився, у репортажі Марини Михайловської. Гарненьке таке. Бачите, таке тепленьке, гарненьке. Зараз якраз зима. Зимовий одяг, теплі ковдри і обов'язково продукти. Волонтери привезли найнеобхідніше. Вони навідуються в Зорю кілька разів на місяць. Купити бодай щось у селі просто ніде. Багатьох людей нема машин, ні велосипедів, і багато літніх людей, які не можуть, вони залишились тут самі, без дітей, діти виїхали, наприклад, за кордон, і вони не можуть вирішити питання з продуктами, тому тут дуже багато потреб. Любов Васильівна каже, без допомоги волонтерів не змогла б. Завдяки небайдужим запаслася продуктами на зиму, тепер має павербанк і буржуйку. В коробках окрема мука, окремо якісь крупи. У березні 22-го військові людей із села вивезли. Повертатися з евакуації стало можливим лише минулої осені. Майже рік пані Любов живе в чужій хаті. Точніше, в кімнатці, що вціліла. Під дахом я попідбивала. Тут позадувала. До зимівлі готуємося нормально. Утеплили, як могли. Те, що можу сама, те й роблю. Окрім волонтерів, нам не допомагають. А от жити в своєму будинку жінка не зможе. Ніколи. Від нього майже нічого не залишилося під час боїв. Окно здесь було, воно все повибивало. Воно волною повністю. Прильот був прямо під окном, там воно яма є. По подвір'ю було близько 10 прильотів. Рятувати з оселі господарці вже нічого. Звільнили нас рашисти. Не залишилося жодної кімнати, яку можна було б відвідувати та жити. В цьому будинку жила молода сім'я. Вони завжди не вернуться, і всім, хто це будинок відстроїв. Тут теж жила молода сім'я. Майже всі будинки в селі пошкоджені внаслідок обстрілів. Даху не вціліло на жодному. Двом третинам жителів Зорі повернутися просто нікуди. А ті, хто наважився, долають постійні труднощі. Ну, це такий оце модульний домик, таке временне, тимчасове житло. Пан Ігор показує, як живе його брат, який залишився без оселі та майна. Таким, як він, з відбудовою допомагають волонтери. Частину матеріалів дає громада. Ну, літній варіант, це не домик, це не все. Літом, звісно, жарко, а зараз холодно, так що жити тут нереально. Ну, так що тільки на голову не тече. Ну, і за це дякую, що дали, теж волонтери дали ці домики. Вперше після повернення зимуватимуть у власній хаті пані Алла з чоловіком. За 9 місяців намагалися хоч щось відбудувати своїми силами. Пічка в нас залишилася до війни, в неї повністю знесло димар, а пічка в нас залишилася. Ми її трошки відремонтували і зробили ремонт по нашому бюджету, щоб можна було жити. Звісно, не той ремонт, що у нас був до війни, але ми живемо. Ми живемо, ми повернулися. А от чим топити – проблема для села. Вугілля – дефіцит. За дровами ходити в посадку небезпечно через замінованість. У нас дрова ті, що ми от осколками побило дерева вокруг дому, хати. І оцими дровами ми зараз топимо. У нас других поки дров немає. Волонтери обіцяли допомогти, але поки ми ще не допомогли. Запасаються жителі Зорі активно і водою, бо водогін повноцінно не вдалося відремонтувати і досі. За технічною водою пані Алла ходить за 1,5 кілометра. Питну привозять з міста волонтери. Що ми ходимо по воду до башні і воду треба носити. Носити її тяжко це. А технічно нам треба літрів 100 в день, хоча б, щоб було. А якщо є стірка, то треба літрів 300 води. Зараз в селі живуть близько 80 людей. Зізнаються, важко і страшно. Адже недалеко Херсон, і над ними постійно пролітають привіти від окупантів. Але щастя жити на рідній землі зоряни не проміняють ні на що. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».